Всім хей-хей-хей! Привіт-привіт-привіт! Знову я у влозі, знову я знімаю влог. Останній влог був знятий перед днем Миколая. Зараз у нас вже лютий місяць, середина лютого місяця майже. Ось, я збираюся знову надолужувати і знімати вам багатько-багатько влогів. А зараз ми з Дімою їдемо в одне дуже цікаве місце. Далі ви побачите, куди. Не знаємо, що з цього вийде чи ні. Але будемо надіятися, що все буде пучком, все буде класно. Ну, помаленьку рухаємося кроками на зустріч якимось новим змінам, новим перемінам. Ось так. До речі, хто мене не знає і бачить мене вперше, мене звуть Аліна. Я приїхала з України в Америку. І зараз серце Америки, знімаю вам влоги і активно веду свою інстаграм-сторіночку. Тому якщо тобі цікаво поглянути за мною в інстаграмі, приходь посилочкою знизу в описі цього відео і зразу перейдеш на мій інстаграм. Отже, ми зараз їдемо до дуже цікавого місця. Тому якщо тобі цікаво, продовжуй дивитися. Так, ми заїжджаємо до місця нашого призначення. Не до кебаб-хат. І не до Battle Brothers, і не до щось там, щось Iron Age, а ось оцю штучку, де є дуже багато машин. От комашинок в нас вже покоцано, походу. Чи не покоцано? А ні, вона продається. Ой, яка красунька, гляньте, червона яка. Красунечка. Ви, напевно, вже розумієте, куди ми приїхали. Ось тут, оцей значок. Вам все має сказати. Бо цей значок має вам все сказати. Так. Ми їдемо вибирати машину. Окей, значить, це машина number one. Hyundai Elantra. Ось так вона виглядає. Ось такі от двері. Ото мій Діма. Тут, бачите, в ногах спеціальна така от штучка, щоб не заляпати. І щось, я не знаю, воно щось не дуже комфортне, як для мене. Оце ось така ручка. Таку зажимати. Не знаю, вона якась така. What? Дуже задовга, що лі. Еланта задовга. Ось такий от бік. Не знаю. Зараз буде Діма сідати і буде пробувати. Так. Якісь такі дверки, я не знаю. Якось воно так дешево виглядає, чи мені то так здається? Саме базова компактація. Саме базова компактація? То що ти думаєш про машину? Ну, як, звісно, може виглядати Mercedes. Але це не можна. Місця хватає. Якщо відсунути, ну це, звісно, не наша Kia. Не наша Kia, відчувається. Ось так воно виглядає спереді. Мені здається просто, що перед дуже довгий. Ні? Так, це вже третя машина, Діма, скажи, яка? Це теж Elantra, але з нормальною кращою комплектацією, що вона має Android Auto вже тут. Руль ось такий. Знизу. По-моєму, тут дуал клімат же є. Підігріві сидінь. Так, це у нас тест-драйв чого, Діма? Hyundai Sonata. Hyundai Sonata. Ціна? Поняття немає. По-моєму, більше, ніж 15 тисяч доларів, але вона used car. Я от не розумію. Я не розумію, 15 тисяч доларів, вище, ніж 15 тисяч доларів і вже юст. Ось така вона вже всередині. Як бачите, що мені дуже подобається, що тут оці от клавіші, вони вже зовсім інакшої якості. Більший екранчик, судячи по всьому, це сенсорний. Так, Діма? І отакі от двері отут. Не просто сонце, красне для зйомки, бо дуже сонце. Світить ось такі от вони. Так, ми тільки що їздили на цій біленькій, але це used car. Покажу вам червону. От, не знаю, чи червона, чи біла, неважливо це поки, бо то, що ми побачили, що тут якби різниця в ціні конкретно.
Ось це у нас соната Сі. Ось так. А та теж соната Сі, так? Да? Це соната Limited. А, Limited. Вона дорожча ще буде, виходить. Окей. Тільки що ми їздили нині? Дімо, ну що скажеш? Як тобі вона? Ну це краще в нього. Краще? Просто... Ну, в мене зауваження. Які? Ну кажи. Ну, по-перше, тормоза гірше працюють, ніж мій Kia Sorento, по-друге... Так ти не рівняєш з Kia Sorento, ти рівняєш з тою предыдущою. По-друге, мені важко сказати, що салон класний після моєї. Ну, в мене салон значно краще, якісно. Ах, що вам хочу сказати. Ми розчарувалися в першій машині, в якій ми сиділи і з якою ми робили тест-драйв. Це Hyundai Elantra. Дуже сильно дешевий салон. І Діма, що ти скажеш? Ну, відчувається дуже незна, вона їде пластиково вже зовсім. Ось так, ну і мені... Вона маленька саме, вона все-таки замаленька. Замаленька? Я в ній не зможу їздити, але я грубо все відчуваю. Бо тому що ми вирішили, що це буде ще одна просто сім'я. Не особисто для мене машина, а машина буде для нас обох. Тому якби нам такий комфорт, щоб Дімі також було добре, це важливо. Тому що він також буде водити ту машину, він не раз буде її водити. І це важливо, щоб в нас були options, як то кажуть. Ну, коротше, нам не сподобалась перша версія. І плюс до нас цей чорношкірий так сталося, як до говна, коли ми сказали, що нас ліміт прайсу 15 тисяч. Коротше, він такий зразу скривився і зразу почав до нас ставитися, ніби ми якісь не знати що. Почав показувати, що не розуміємо його англійську. Коротше, я так відношення оце чорношкірих люблю, в лапках люблю. Я вже як розказувала, ще раз повторюся, в інакших Штатах мені дівчата розказували, вони інакше поводяться на нас. Вони просто якісь жесть. Просто жесть. Якщо падаєш в неправильний район, то каже, що зараз ми знову якісь... Расисти? Та всі просто... вже думають, що ми расисти, ну, добре, з тобою, але воно так виходить. Думає, що просто... Ми ж бачимо відношення. Відносини зовсім різне, що я мав справу з твоїм ремонтом телефону, де білі хлопці були, то я попав, там, бляха, мені так було приємно. І розуміється, і я їх розумію, і нормальна розмова вся ця, ніхто нічого не... А тут до чорного прийдеш, і він не розуміє, що ти говориш. Буквально, що там одне слово, ну, не так може вже зразу, типу, його перекошує. Чого ти перекошуєш? То, блін, ну, Штати тут купа іммігрантів, чого ти перекошує? Розумієте, ми отак іменно попадаємо на таких людей. Я не знаю, чого в нас дуже думка про них погана, бо то, що вони самі так себе ставлять. І не раз були такі ситуації, коли вони себе ставили. Одним словом, проїхали цю фігню. Одним словом, та машина, яку ми дивилися, вона коштує біля 15 тисяч. І вона взагалі виглядає дуже жахливо. І вона, причому про всьому, вона навіть не нова, вона користована. 20 з чимось тисяч миль вона проїхала, і нам взагалі не сподобалось, тому ми зараз направляємося в інакший сервісний центр Kia. Дилера Kia. Подивимося, не знаю, чи встигнемо, бо вони закриваються через годину часу. А нам ще їхати 25 хвилин. Не знаю, чи встигнемо, але надіємося. Хочемо подивитися також їхні маленькі машинки, тому що я особисто для себе шукаю якусь таку акуратну маленьку машинку, маленька, щоб Дімі також було комфортно в ній сидіти. Ну, немає. Маленька це Ріо не хвилюється. Друзі, як вам? Це Kia, як Kia називається? Forte. Kia Forte Nova. Як вам колір? Напишіть, будь ласка, як вам взагалі вона? Зараз будемо ми її тест-драйвити і сідати в неї всередину. Так, ось так вона виглядає. Взагалі такий класний колір. Я думала, що він якийсь трошки гірший. Ось так вона виглядає. В принципі, непогано. Як тобі всередині? Ззаді більше, ніж Elantra. Так? Діма, що скажеш на рахунок цієї машини? Ну, ще раз нагадай, це у нас що? Kia Forte 2019 Forte. Року. Екран більше, ніж в мене, хоча це LXS, як правильно сказати, Trim українською. Ну, комплектація LXX, тобто не, майже базово, але при цьому вона екран більше, ніж в мене. І він дуже яскравий, тобто він значно кращої якості. А що ти кнопочки скажеш? Мені навіть ота соната була, там кнопки, так, кнопки були якісь краще. Дешевші. Kia, в Kia салони значно-значно краще. В будь-якої Kia салон значно краще, ніж в Hyundai. Я не знаю, в чому прикол, хоча вони концерн один і той же. І ти замітив, до речі, коли ти переключаєш передачі, вони всі світяться червоним, але та, яка передача нажата, вона світиться жовтим. Це взагалі ідеально для людини, яка вчиться водити машину. Ну або водить машину.
І руль дивись, який клас. Ну він, правда, покосений чуть-чуть тут. Да. Замащений. Це замащений. Це там лейбла була така. Блін, і тут такі оці штучки прикольні. Ну ще така червона, що в S-Stream. Це ніби вона більш... Так... Зніми мене. Що? Гарно виглядає. Ні, вона в неї розгін класний. Хоча вона двохлітрова, але в неї ця коробка супер, блін. А подивись, до речі, покрути цю штучку, вона ж крутиться, в тебе такого нема. Ну, у мене трошки по-іншому, це просто так зробило, але прикольно, типу, для... I'm working on studying all that so that I have it at the... Yeah, that's fine for us. But you got stuck with the new guy. No, it's okay. As long as you understand us, and we understand you. So light's better than the, in that one. You see? Uh-huh, and this different too. And I guess smaller screen, no? The same? But dashboard definitely bigger. And what about steering wheel? Better? The same? Тому це Kia Optima, друзі. Перед тим була Kia... Яка була Kia перед тим? Ford. Прикольно, що тут такі. Assist, yeah? Yes. Lane Keep Assist. Yeah. Did you feel it? I'm not sure. It's like... how it works. Like, it's... He didn't know how it works. Yeah. So, two things. Number one, the car will sense as you start to drift. And pick up the stripes, either the white stripe on the side or the yellow stripes in the middle. And the first thing, yeah, did you see that green light just go off? Uh-huh. By the speedometer? Uh-huh. So go, no, maybe not. When there's no traffic, drift toward the center lane. Uh-huh. Or drift toward the shoulder. Okay, try. See how that light's going off to alert you? Wow! Yeah, at that point, when you see the... what looks like the road above you, that tells you that the vehicle itself is engaging. It won't drive for you like a Tesla, but it will... It just assists that you know that you're driving. Wow, it's perfect for a new driver. It tense up the steering wheel. You should feel it a little bit. Mm-hmm. Tug on the steering wheel to... Так, ми тільки що їздили на цій машині. А перед тим не їздили на цій. Але мені щось навіть по всьому подобається чомусь та, що зліва. Незважаючи на те, що тут, до речі, є панорамний дах в цій іменно. Ти, Діма, що скажеш? Яка красивіша? Вона набагато фановіша. Вона така, вона спортивніша в керуванні, і вона значно краще розганяється. Яка? Остання? Форте. Форте? Да. Ти зараз серйозно говориш? Да, в неї двохлітровий двигун, це 2.4, але в неї нова коробка CVT, якась там спеціальна. Причому не стандартний CVT, а я не пам'ятаю точно, що... Ну, коротше, вона дуже класно розганяється. Іменно червона? Так. Да. Оця чуть-чуть підтуплює на розгоні. А ця просто от їде так, як ти нажав педаль, от, що мені сподобалося. Дуже-дуже правильно їде. Ну окей, зараз сяду на водійській цієї, що подумаємо. Так, отака дупа в тої, така дупа в тої. Відійде трошки. Оптима, вона вже багато років випускається, це іменно, ну, вона якби трошки чуть-чуть... Ну, мені фари більше там навіть подобаються. Це суп, це саме нова модель. Отже, як ми з Дімою тільки що говорили, нам найбільше подобається якраз ця Kia Optima. Optima? Kia Forte. Як я говорила, якраз ми з Дімою зараз обсуждаємо весь цей процес вибирання машини, і нам подобається Kia Forte. Але тут є проблема. Проблема в тому, що нам просто на кредит розрахували занадто велику суму. І зараз Діма мучиться, тому що сума така, ніби ми купуємо в два рази дорожчу машину. Ось, ми просто не знаємо, що робити. Діма каже, що вони неправильно порахували.
планували. Ось. Ми напевно, що через все будемо їхати в понеділок і виясняти суму. Суму вона таке конкретно велике написали. Ми маємо це все вияснити. Зараз поки ми їмо, знайдемося і обсуждаємо все, що ми бачимо. Ну але все-таки там ще не кое сказали, подобається саме більше. Отже, привіт-привіт! Зараз у нас вівторок, 10 година ранку. Зразу кажу, я така блискуча, тому що вчора на ніч нанесла пільний хімічний, по-моєму, з гіалуроновою кислотою 50%. І мене, звісно, трохи обпекло. Зараз стану біля світла, вам кажу, отут обпекла, дуже собі ніс засильно нанесла. І собі зверху вже змалювала помадою над губою трошки впекла, ну і все лице воно так, знаєте, стягнуте і пече. Якщо ви хочете знати, для чого пілінги, наші пілінги і для чого взагалі потрібно їх робити, я прикріплю знизу цього відео силочку, де я розказую і ділюся з вами своїм досвідом про пілінги і поясненням про те, наші вони потрібні. А поки не зважайте на мій стан шкіри. І так, сьогодні у нас вівторок, і ми їдемо забирати нашу малютку, точніше, мою малютку, мою машинку, червоненьку, гриненьку, крутеньку. Вчора ми таки рішили все з цифрами, там вже Діма йде, він з машини щось діставав, нашою старою. Вчора ми таки з цифрами все вирішили, мужчина просто нам рахував кредит висотний на 7%. Рахував так, ніби ми не маємо нормального кредитного рахунку, але наш credit score, який тут популярний в Америці, він менше, ніж 7. От. Тому в тому вся і проблема, що вони великі проценти нам гатили. І Діма говорив. Скажи, Діма, зробив з менеджера дурника, показав, що ти дуже розумний. Що я думаю, що зув? Якщо низько добре не розмовляєш, то ти тупий, бо замовчує. Навіть якщо ти в 5 разів розумніше за людину, з якою спілкуєшся. То ти радий? Не сілі невісти від породи, що за 2 роки можна дати англійською купити. То ти радий, що ми взули того сраного менеджера, вибачте на слові? Так. Я розумію, що за нього. І всі його голки знають, де лиски бігає, показує вигляд, що він з фінансовим, що зрадиться радником. Спадін просто попарив та солону в сусідньому столі. Отак, ви знали думку Діма. Ну самі подумайте, коли ти живеш в Мариці, я особисто дуже мало заробляю. Діма теж небагато заробляє. І ти кожну копійку рахуєш. Знаєте, і 7% валити кредит, це таке гроші є. Тому ми дуже сильно розчаровані, злі на нього, обіжені було, що він так зробив. Але потім вже в кінці він нам зробив нормальні більш-менш проценти. Скільки воно вже по процентах виходить? 4. Ну це все одно багато. Але краще, ніж 7. Отак. Одним словом, ми договорилися, підписали папери, сьогодні забираємо машинку. Але зараз на даний момент ми їдемо до нас в хол, ми маємо зайти в лізинг-офіс і виробити пропуск на ще одну машину, яка буде. І такий тег, який вішається на переднє скло. Тобто, щоб коли людина перевіряє, чи люди оплатили парковку, щоб наш тег висів, що означає, що ми платимо за парковку і ми тут живемо. Отже, ми взяли, це було всього-навсього 10 хвилин справи. Бачите, ось такий тег, він вішається на машину, на лобове стекло. І ось така от штучка біленька, не можу просто показати, вона чекається на виїзді в паркінг. Без неї ти не можеш ні заїхати, ні в'їхати в паркінг. Ну, звісно, якщо ти хочеш платити за паркінг, можеш заплатити просто кешем. От. Але зазвичай таке дають людям, які живуть. Нам сказали приїхати на годину 12. Вже, друзі, година 2 дня. І ми все одно чекаємо, сидимо. Правда, ми півгодини назад вже побачили нашу машину, повішали вже нам номерні знаки, їх дали. Повішали номерні знаки, постійні номерні знаки, так ти казав? Постійні. Не треба буде їх заміняти. Ну, хоч щось же добре, і поїхали на заправку заправляти мою машину. Двоє мужиків заправляти одну маленьку машину. Мені давали тимчасові, зажмотилися, я ж згадав, я читав це. Може тобі давали тимчасові через те, що ти не мав стажу водіння в Америці? Ні, тому що дилер зажмотився. Там буквально доплата якась за терміновість, щось там 2-4. Я не пам'ятаю, скільки був. Це мій дилер, виходить, зажмотився, щоб зробити нормально. Ну от, ви почули Діму. Коротше, ми все одно сидимо. Це жістяк, як це довго, просто довго. Діма робота. Або скоро не буде роботи. Або скоро не буде робота з таким запізненням. Це жестяк, люди. І я так чувствую, що ще поки ми обдивимося ці всі царапини на машині, бо я не хочу виїжджати з салону, не обдивившись цю машину. Якщо там ще якісь будуть царапини, ще щось, коротше, ну, без Бог не буде. Але, коротше, поки ми машину обдивимося, поки туди-сюди, то, напевно, вже третя ціла буде година. Голодні, холодні.
стомлені копаються. Коротше, поки Діма виясняє там з цифрами, я сиджу в Kia Stinger, тій машині, яку Діма дуже сильно хоче. Разом скажу їй. Ну, пахне тут шкірою. Гляньте, яка вона класна. Так, оце у нас піддувальнички. Це у нас такі долари класні. Бачите, все шкіри. Ось такі отут включатли. Це спорт-версія, дико дорога, по-моєму, 38 тисяч доларів. Ось такі педалі спортивної машини. Ось. Далі ще такий спідометр. Це ось такий отут виглядає екранчик. Тут такі от три дуйки. По-моєму, дуйки. Ось такі тут клавіші. Боже, вона так пахне, пахне баблом. От чесно вам скажу. Може, це смішно звучить, але воно пахне баблом. От, якщо ви хочете колись знати, як пахнуть гроші, величезні гроші, сядьте в салон спортивної нової машини. Ось, гляньте, яка вона крута. Ну, вона не включиться, напевно. Ось такий тут дах. Ось таке отут. Зеркальце, привіт, всім. З такими от клавішами. І ось такий зад. Ось. Не знаю, що... бачите там клавішки такі? Зліва і справа. І там. Кайф. Ось така вона красива. Це Kia Stinger. Гляньте. Оце він тільки що сидів. Мать рідна. А вам зараз попу покажу, ви обалдієте. Які кольосіка, мать рідна. Попа сама крутіша. Клас. Це називається треба працювати, працювати, щоб втілити цю мрію життя. Отже, нарешті я їду в своїй машині. Ну, Діма веде машину, бо мені ще страшно, коли машину водити. І хочу вам сказати, Даша, я чуть просто не розплакалась. Ми тільки що сиділи десь півгодини з Дімою, не виїжджала від того їхнього сервісного центру, бо цей нам продавець наговорив, що в цій версії, тобто ми брали не ту, на якій ми їздили, ми взяли чуть-чуть дорожчу, не як чуть-чуть, на 700 баксів дорожчу машину. І в надії на те, що тут будуть автоматичні сідушки, тобто підняття автоматичних сидінь, він нам розказує, що будуть в цій версії машини. І плюс, що вони автоматично будуть пам'ятати, хто сідає. Ми можемо настроїти під номером 1, наприклад, мою висоту крісла і близькість до руля, і Дімину висоту крісла і близькість до руля. Тому що ми з Дімою дуже різні в рості, Діми нога довше, в мене коротші, будемо правду говорити так, як є. І я думаю, що це дуже крута функція, яка мені дуже сильно необхідна, тому що ми двоє збираємося їздити на цій машині. Ну, я частіше, але Діма все одно буде їздити на ній. Якби. І ми просто сіли, її нема. Сидіння повністю механічні. Я, чесно, тако сижу і буде зараз чуть не розплакалась. Коротше, бо це просто на часах, тут виходить. Але Діма добре, що заспокоїв. Ну, подумали, що це преміум пакетч, але немає його, добре, начисали. Мені не місяця. Коротше, якось так. І зараз їдемо в машині. В принципі, їде гарно, маленька, акуратна, червоного, яркого кольору. Вже вийду з машини, покажу вам. Напишіть, будь ласка, якби в коментарях, вам би пообіцяли функцію одну, в яку ви платите грубо гроші. Ну, не тільки за неї одну, ми ще там доплачуємо. Не, не платили гроші. Гроші обстався. Одним словом, коли вам наказали одне, а ви купляєте, сідаєте, а воно дещо не так, як розказано. Що би ви зробили? Напишіть, будь ласка, мені внизу в коментарях, давайте поспілкуємося, давайте обсудимо цю ситуацію, бо чесно, вона мене просто до сліз доводить. Якби щастя якесь мало бути від покупки машини, а його щось не дуже і то сильно відчувається, коли така от ситуація стається. Отак, зараз я вам переверну камеру, покажу, як машина виглядає при даному світлі, бо ви не бачили. Ну і все, в принципі. Вітайте з покупкою. Отже, познайомтеся з моєю машинкою. Ми вже приїхали до Діми на роботу. Ось моя малюточка.
Червонесінька лапуська. До речі, як вам? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я дуже переживаю, мені цікаво думку з боку. Мені вона особисто дуже сильно подобається. Така няшка-няшка. І якщо вам сподобався даний влог, не забувайте ставити пальчики вгору і напишіть коментарі, як вам машинка. І чи би собі таку купили самі, і як вам взагалі мої пригоди, і як пригоди в оформлянні машини. Бо це було щось так. Все, па-па-па-па, і до скорої зустрічі.